Я вітаю вас сьогодні. Розкажіть, цілі на полі переслідувалися які? У нас цель завжди одна – побідіть. От її і переслідували. Ви сьогодні були досить безпощадними. 6-0. Як сталося? Ну, у нас дуже хороша команда і всі стараються, тому в кожній грі викладається по повній. Всі хочуть забити і виграти. Що потрібно було сьогодні зробити, щоб вас переграти? Ну, потрібно було бути краще, ніж ми. У нас дуже сильний колектив, і це складно багатьом. Так що ми будемо робити все, щоб бути першими. Як ви взагалі працюєте над посиленням вашого колективу? Можливо, у вас є якісь стратегії чи є якісь принципи? Перед началом сезона мы собрали коллектив, который способен выполнить задачу на сезон, и вот с ними играем. Добре, дякую. До наступних ваших перемог. Спасибо.